Punok бюджету розвитку на 2018 рік передбачено надання загальної середньої освіти, загальноосвітніми закладами, школами, інтернатами, поглиблення вивченням окремих предметів і так далі. Тут передбачено також 3 мільйона на видатки капітальні. У нас же є ще, крім цього, у нас є допоміжні школи-інтернати. Вони де-то прописані? Я поняв суть вашого питання, щоб ви розуміли. Бюджет розвитку по об'єктно складається по реконструкції, по будівництву. По капітальному ремонту припиню, там не ставиться назва об'єкта, а ставиться назва класифікації видатків і сума капітальних видатків. Пояснительні записки, вони всі розшифровуються. Якщо ви маєте в виду надання загальної суми, назовіть, можу прийти. 150 код бюджетної класифікації 150.1.0. Сума. Це капітальний ремонт Вищого училища фізичної культури Миколаївської обласної ради по вулиці Чигирина, 41, продовження робіт, які розпочаті в цьому році. Пояснительні записки, це написано. Страниця 42. 112. Я так зрозумів, що ці заклади на 100 тисяч не підтримуються. Чому я це питання приймаю? Не один раз я був в школі інтернаті, допоміжному, Дезертянському, наприклад, на Рацинській дачі. Там буквально за минулі 35 років не було ніяких капітальних видань. Володимир Ілліч, я відповім... Крім депутатських. Я відповім на це питання. Значить, є у нас таке субвенція на компенсацію ризику населення. І щорічно спеціалізована Вознесенська школа-інтернат отримує на неї кошти. Можете у них подивитися. Ця субвенція в цьому бюджеті, вона утверджується, вона зараз є 8,7 мільйона, 7 точно є, вона буде утверджена наказом Мінрегіонбуду. Якщо у них дійсно є капітальні такі, що, тому що ми ці гроші, воно направляється тільки на заклади, які знаходяться в 30-кілометровій зоні, ми, наоборот, по обласним закладам ежегодно шукаємо, куди їх можна потратити. Володимир, що річ? Я дам питання на цей заклад. Пропозиція Мінрегіон. Ви можете, давайте теж зробимо звернення, щоб Мінрегіон врахував, що є соціально важливий об'єкт, при тому і буде затверджувати розподіл цього ризику. Тут проблем взагалі ніяких. Вони щоріч не поручали. Ще одне запитання, потім паралельно потім. Федор Федорович, що каже, ми опираємося на бюджет 2016-2017 років. Бюджети нормальні були, так. Я ось буквально попав один документ з нормального бюджету, в якому заробітна плата для головуючих персоналу на листопад, ноль, грудень, ноль. Це нормальний бюджет? Це що ви взяли? Це де ви побачили? Ні, почекай, звідки це ви взяли? Це звідки? Це бюджет всього того ж Вознесенського допоміжної школи-інтернату. Ні, подожіть. На 11 місяць виділили в ручному режимі 130 тисяч, при потребі 150, на 12 місяць люди зараз без зарплати. Ну ви ж знаєте, що у нас фонд заробітної плати, це захищена стаття. Володимир Ілліч. Володимир Ілліч. Де ви її взяли? Рішенням сесії про обласний бюджет затверджується заробітна плата з нарахуванням. Розподіл коштів між установами індивідуальних кошторисів затверджує головний розпорядник коштів. Це перше питання. Друге питання. Є рішення сесії на 2007 рік, який прописано в 2008 році. Є бюджетний кодекс, є закон України про державний бюджет, де написано, що головний розпорядник коштів задержить чисельність, утримує бюджетні установи в межах коштів, виділені на їхнє утримання. Тепер я вам наводю другий приклад. Ви мені навели приклад, я вам наводю другий приклад. Є у нас школа-інтернат, де 100 тисяч гривень, школа-інтернат, де 100 персонала і 100 дітей. Середня вартість по 2017 році 100 тисяч на одного учня. 100 тисяч. Наводю інший приклад. Діти, які потрапляють в сім'ю, прийомну сім'ю, отримують на одного чоловіка два прожиткових мінімуми. Це десь 3,5 тисячі гривень. Умножте на 12 місяців,
це 4 тисячі, 40 тисяч гривень в рік. Тому те, що ви сказали, це робота головного розпорядника коштів, департаменту освіти про наведення порядку в цих закладах. Наводю інший приклад, по ПТУ, де вартість одного учня у цьому році буде складати 42 тисячі гривень. Наводю інший приклад в тих технікумах, які нам хотіли передати, і приходив шановний наш ректор, там де і працюєте ви, аграрки. А у вас витрати на одного учня 21 тисяча. Значить, Вадим, я тут ще добавлю. Ми вчора на комісії дали протокольне доручення Кашковій Анні Леонідовні на те, щоб вона дала пропозиції депутатському корпусу по оптимізації всіх тих речей, які ви говорите. Інтернати, які наші без нашого комунального. Все, услышали, прийнято.